Сьогодні в програмі. Екс-директору ЛКП обрали запобіжний захід. Справа трагедії на сміттєзвалищі. Гроші для школи. Скільки цього року коштує зібрати ранець? Фестивалі, форуми і тисячі книг. Львів готується до форуму видавців. Про події дня сьогоднішнього у наступні кілька хвилин. Ви дивитесь новини. Винні комунальники. Галицький районний суд Львова визначив міру запобіжного заходу для екс-директора ЛКП «Збиранка» Богдана Горбаля. Його та ще двох працівників підозрюють у трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Суд постановив взяти під варту підозрюваних терміном на 2 місяці з можливістю сплати застави розміром 110 тисяч гривень. Прокуратура наполягала на жорсткішому покаранні взяття під варту. Більше знає Ірина Качмарик. Суд над комунальниками екс-директора ЛКП «Збиранка», його заступника та начальника полігону обвинувачують у службовій недбалості та порушенні правил екологічної безпеки на Грибовицькому сміттєзвалищі, що призвели до смерті 3 рятувальників та еколога. Хто, на вашу думку, винен? Будь ласка. Спричинила надмірна кількість води, розумієте, яку пожежники лили на цей. Ми повинні це були знати. Будь ласка, не перебувайте. Чому можна було землею засувати, можна було бульдозерами, розумієте, але не можна, ви розумієте, 3 чи 4 тисячі тонн землі води влити, та сказати, навіть землю лити, то є вували землі. А тут сміття, розумієте, воно все потягнуло. Хто винен? Тільки не перебивайте, нам треба записати. Ну, я не можу, що я можу сказати? Надмірна кількість води. За офіційною версією слідства, внаслідок порушень і через нестійкість схилу полігону і трапилася трагедія. За скоєння злочинів передбачено позбавлення волі терміном до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади до 3 років. Враховуючи тяжкість злочину, спричинення смерті 3 осіб, було подано відповідне питання до суду про обрання даного запобіжного заходу. На судове засідання прийшли і родичі загиблих рятувальників. Дружина Богдана Юнка Ірина зізнається, нести покарання за трагедію повинні не тільки комунальники, а й представники міської влади та надзвичайники. Мій чоловік до мене дзвонив, він мені сказав, нам сказали дотушити осередки і ми будемо збирати рукава. Внутрішньому розслідуванню сказали, що перша година їх вже там мало не було, що вони вже всі позбирані і всі від'їжджали. А за 23-тє вони тільки збирали рукою, вони ще їх не збирали, вони дотушували осередки. Як вони можуть бути винуваті? Їм сказали наказ. Із 3 підозрюваних Галицький суд міста обрав запобіжний захід 2. Третій перебуває на лікуванні. Запобіжний захід вводить тримання під вартою з отриманого слідчого військового слідчого ізолятора. Строк дії ухвали становить 60 днів. З моменту застосування запобіжного заходу волі тримання під вартою визначити заставу в розмірі 80 мінімальних заробітних плат, що становить 110 тисяч 240 гривень, яка буде достатньою для забезпечення виконання підозру обов'язків, передбачених КПК України. У разі сплати застави підозрюваних буде звільнено з-під варти. Ухвала суду може бути оскаржена до апеляційної інстанції. Ірина Качмарик, Любомир Козак, новини. Невтішна статистика. Львівські полісмени разом з активістами та представниками міста думають, як навчити водіїв не порушувати. Уже тиждень, як в країні триває місячник безпеки руху на дорогах, а водії і далі перетинають подвійну суцільну, не реагують на сигнали світлофора, ба більше не соромляться перекинути чарку за кермом. В результаті більше 1000 ДТП з потерпілими та майже 150 смертельних випадків. Загалом, за час роботи патрульних в пасиві області майже 9 тисяч ДТП. Тож, як працюють полісмени на дорогах та які порушення найпопулярніші у водіїв, знає Віталій Гамадин. Перевищення безпечної швидкості, недотримання дистанції, порушення правил маневрування, кермування у нетверезому стані та порушення правил обгону. На дорогах Львівщини, зокрема і у місті, у кілька разів побільшало ДТП. Доволі значна статистика ДТП росте. Збільшується кількість транспорту, культура водіїв, відверто кажучи, не сильно міняється в кращу сторону. Статистика ДТП зростає постійно. Відтак полісмени зорганізували спеціальний місячник правил дорожнього руху. Тепер мають право зупиняти водіїв без причини та проводити профілактичні заходи на майбутнє. На кілька хвилин рейду напросилися і новини. Водій Пасата, зупиняємося.
Не від'їхавши навіть на кілька десятків метрів від управління патрульних, як уже натрапляємо на порушника. Водій поїхав на знак «Проїзд заборонено». Ви рухаєте з порушенням правил дорожнього руху, а саме не виконали вимогу дорожнього знаку 321 «Від заборонено». Вибачте, будь ласка. Дослухайте, будь ласка, здійснили рух на зустріч транспортному потоку. Пройдіть, будь ласка, документи для перевірки. Скажіть, будь ласка, ви бачили, що там знак розташований? Порушник Андрій з патрульними погоджується, однак, як більшість водіїв, таки себе виправдовує. Приїхав за маслом, не зауважив, що і знак тут стоїть. Я думаю, він колись був висів перед тим швидше тут на повороті. І таких неуважних на дорогах сотні. Лише на водіїв громадського транспорту за останній рік складено більше 1000 адмінпротоколів. Нерідко кермувальники маршруток бувають на підпитку. ДТП з громадським транспортом досить часто відбувається. І часто помітили, водії маршрутних транспортних засобів часто перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Тобто недавно був випадок, якщо не помиляюсь, вулиця Личаківська. Тобто раз в місяць такий випадок у нас стається. Та найпопулярніше порушення у маршрутчиків – зупинка тутка й тамка. І водії на вимогу пасажирів зупиняються у недозволеному місці і тим самим створюють аварійну небезпечну ситуацію. Водій маршрутного таксі номер 51 прийняти право і зупинитись. Та й тут водії її не винні. Шофер зупинятися не хотів, проте пасажири змусили колективно. Я розумію. Ви розумієте, що ви вчинили правопорушення? Я розумію. Жінка з дитиною, то що, от зараз дівчиніть жінку і все. Загалом через порушення правил ПДР за рік на Львівщині сталося більше 8,5 тисяч ДТП, з них 120 за участю дітей та більше 200 аварій з летальними випадками. Віталій Гамадин, Олексій Рапіта, новини. Підрив задля наживи. У Львові невідомі підірвали банкомат у відділенні одного із приватних банків, що на вулиці Генерала Чупринки, 36. Вибухова хвиля завдала чималих руйнувань. За інформацією поліції, кожен клієнт за своєю карткою міг зайти в коридор банку і скористатися послугами банкомату. Відтак, зловмисники зайшли туди, заклали вибухівку, однак касету з готівкою з банкомату викрасти не встигли. Наслідок події ніхто не постраждав. Вибухом пошкоджено банкомати, частково будівлю, в якій розміщене відділення банку. За словами очевидців, підривниками були два чоловіки в балаклавах. Їх розшукує поліція. За вказаним фактом відкрили кримінальне провадження. Це був саморобний пристрій. Наразі він не встановлений, але дистанційно управлявся. Зі слів працівників банку, кошти було не викрадено. Це було двоє осіб чоловічої статі, вони були одіті в масках і з місця події зникли. Стабілізація криміногенної ситуації та забезпечення законності у військових структурах. У військовій прокуратурі Західного регіону відзвітували про роботу та розповіли, над чим зараз працюють першочергово. Нараду провели спільно з владою та правоохоронцями. Докладніше – далі. Пройшла зустріч під головуванням військового прокурора Західного регіону України Олега Санюка. Впродовж вказаного періоду нами скеровано до суду 61 кримінальне провадження з ознаками корупції. Для порівняння, це є один з найкращих результатів по Україні серед прокуратур обласного рівня. 8 кримінальних проваджень прослоджені у сфері, бюджетній сфері, і одне провадження у сфері земельних відносин. Під час зустрічі усі присутні відзначили взаємодію прокуратури, суду, органів влади та правоохоронних структур у боротьбі з корупційними правопорушеннями. Варто зауважити, що значна роль тут належить і спецпідрозділам СБУ та управлінню захисту економіки Національної поліції України. Найбільша наша біда – це внутрішня байдужість і халатність, тому що 99% речей, які сьогодні збурюють людей, це не із-за проблем з відсутністю грошима, не там, як сьогодні модно говорити, з поганим чинним законодавством, а найбільша проблема – це наше відношення до роботи, до людей і в кінцевому результаті до себе. На нараді керівники важливих державних відомств обговорили, зокрема, питання щодо запобігання, виявлення та документування фактів незаконних порубок лісу і здійснення контрабандного переміщення деревини без митного контролю через український кордон. Утім, хвилювали учасників і інші питання у сфері охорони довкілля. Якщо взяти дуже просте питання, що вони роблять після порубки, то весь розрахунок на 8% природного заліснення. Ніхто нічого не садить. В тому числі з категоріями земель, котрі входять до складу національного парку.
Холівський, Безкиди. Все це є видимі речі. За словами військового прокурора Західного регіону України, такі зустрічі органів влади та керівництва правоохоронних структур неабияк важливі. Адже допомагають досягти позитивних результатів у боротьбі із численними порушенням закону у різних сферах життєдіяльності. Про те, скільки цього року коштує зібрати дитину до школи, що готують для відвідувачів організатори форуму видавців та, звично, новини спорту. Не перемикайте, аби не пропустити. Підготовка до школи стартувала. Батьки із школярами перш за все купують ранці та канцтовари. Чимало людей по шкільне приладдя йде на ринок, буде дешевше, та й тут покупців цьогоріч не буде багато. З ринку повернулася й Ольга Матейчик. Вона розкаже, за скільки цього року можна спакувати ранець. На будь-який смак та гаманець. Сезон шкільних закупів стартував. Василинка вже засумувала за рідною школою. До навчального року закупилася по повній програмі. Купила вже зошити і ще докупила. Там лінійки, олівці, пенали, рюкзак. Вибирає донька, оплачує мама. Пані Ірина підраховує, родинний гаманець вже схуд на 1000 гривень. І це лише купили найнеобхіднішу канцелярію. 5 зошитів купила, заплатила 54 гривні. Прискіпливо вибирає шкільне приладдя і п'ятикласник Максим. Купив рюкзак, буду купляти зараз зошити і пенал. Продавчиня каже, ціни порівняно з минулим роком не змінилися. Рюкзак стартує від 250 гривень, а от за щоденник доведеться викласти від 30 до 50 гривень. Дуже так переборчиві діти стали. Минулого року була символіка України, брали дуже символіку. А цього року ні, беруть природу, беруть наших, наприклад, зараз от Євробачення виграла ця Джамала, так, і от її питають часто, щоб зошити були з нею. А так спортивну тематику беруть. Та ручки теж не дуже подорожча, там 4 гривні, 3 гривні. Так минулого року і цього року майже однакові ціни. І якщо канцелярія в ціні значно не піднялася, то за шкільну форму доведеться викласти більше, ніж минулоріч. В залежності від виробника ціна підскочила в середньому на 20%. Ціна від 850 форма. Ціна на форму від 850 до 450 гривень. Форми мало беруть, купують окремо або тільки піджак, або брюки. Деякі школи взагалі відмінили форми. Нині ж, кажуть продавці, попит на ринку невеликий. Найбільший ажіотаж очікують вже в останні дні літа. Ольга Матейчик, Володимир Ролюк. Новини. Понад 160 мільйонів гривень цьогоріч виділили із бюджету міста на ремонт освітніх закладів Львова. У межах програми вже облаштували спортивний майданчик у школі номер 8. Діти отримали баскетбольне і футбольне поля, трибуни й вуличні тренажери. Зараз триває замощення подвір'я. Також проект передбачає роботи над санвузлами у 50 навчальних закладах, ремонт пралень в 11 дитячих садочках і реставрацію 8 недіючих басейнів. Вже завершено ліквідацію підвальних котелень у 3 освітніх закладах, а ще у 3 відремонтовано систему опалення. Також у львівських школах і садочках буде проведено ремонт покрівель, харчоблоків, спортивних залів та майданчиків. Найголовніше, що ми забрали асфальт, який є не дуже, скажімо так, безпечний, особливо влітку, і все-таки є випаровування. Ми поставили добру, сучасну, нову бруківку. Діти з задоволенням будуть мати можливість проводити перерви, знову ж таки, не в ямах асфальтових і в болоті, а на подвір'ї навколо дерев будуть лавочки, будуть передбачені спортивні, такі як тенісні столи. Ми розпочали в цьому році робити ті майданчики, на які ми мали виготовлені проекти. Тому це є 37-ма школа, це є школа Джерельця, яка не мала спортивного майданчика, і 8-ма школа. Наші плани – максимально більшу кількість передбачити грошей на проведення таких ремонтів у 17-му році. І будемо старатися, щоб кожна школа мала сучасні спортивні майданчики. 125 років тому почалась масова еміграція українців до Бразилії. Серед перших переселенців були родини з Золочівщини. Осіли на півдні штату Парана і заснували поселення Санта-Барбара. Потім було ще кілька хвиль переселень. Зараз українська діаспора в Бразилії – одна з найчисельніших.
Напередодні 25-ї річниці незалежності України приїхала делегація нащадків емігрантів. Приймає гостей почесний консул Федеративної Республіки Бразилія у Львові пан Петро Мелех. Мені приходилось дуже часто бувати у Бразилії. Я був понад 5 разів, починаючи з відкриття почесного консульства. І нами кожен рік відправляються фахівці по іконопису для підтримання святинь Бразилії, як православних, так і католицьких. От, і ми все це робимо. Зустрічаємося з бразильською діаспорою і стараємося все робити, що можемо зробити, що люди потребують. Українці в Бразилії міцно влилися у багатоетнічну спільноту тої землі, але щиро тужать за Україною і постійно плекають свою національну ідентичність. Лідер української громади Бразилії Віторіо Сиротюк приїздив на рідну землю вже 20 разів, але тільки цього разу відвідав село, звідки походить його прабабуся. Розпочав пошуки власного коріння. Контактуємо ще депутату Бразилії, Міністерство закордонних справ у Бразилії, то давати наша позиція як бразилійський, український у Бразилії, як треба Бразилія тримати і давати свою допомогу до України також. Численні українські організації в Бразилії шанують усі наші свята, молодь відвідує недільні школи, гуртуються в церковних громадах, плекають пісню, писанку, вишивку. Створили невеликий музей української культури. Хоч музей дуже скромний дійсно, але до нас, можемо сказати, майже з усіх штатів Бразилії вже були люди. Так що я думаю, що ми Україну проповідуємо як можливо. Члени делегації з Бразилії оглянуть наше старе і сучасне місто, відвідують музеї, поїдуть до Тернополя, а День Незалежності святкуватимуть у Києві. Вже через 4 тижні у Львові розпочнеться форум видавців. Цього року учасниками стануть 363 культурних діяча із 28 країн світу. Серед них – почесні гості – письменники Фредерік Бехбедер та Томас Венслова. Крім того, до події долучиться ще 158 видавництв, 80 книготоргівельних структур, поліграфічних підприємств та культурних фондів. Для очікуваних 50 тисяч учасників організатори підготували ніч поезії та музики, фестиваль-конкурс «Молода республіка поетів», тематичні форуми та спецпроекти. Також у межах події вперше відбудеться фестиваль «Місто Лема». На сайті форуму видавців вже відкрито попередній продаж квитків. Наразі програма заходів налічує близько 1000 подій, які відбудуться в межах форуму видавців, на яку ми всі запрошуємо, звичайно. І, як вже попередньо було сказано, що зараз є відкритий попередній продаж квитків на ярмарок, який можна придбати за знижкою, а згодом буде відкрити також і попередній і продаж квитків на інші наші заходи, зокрема відкриття літературного фестивалю, а також церемонія вручення книжкової премії «Найкраща книга форуму». Мисливці спільно із надзвичайниками врятували оленицю. Вона потрапила у глибокий меліоративний колодязь і самостійно не могла вийти із пастки. Натрапили на звіра мисливці під час відкриття полювання на птахів. Тварину витягнути самостійно не змогли, на допомогу приїхали рятувальники. Оленицю за допомогою спеціальних тросів визволили і відпустили на волю. Почули дикий звук, будемо казати, і так далі. Ну і зацікавились, прийшли і виявили, що в колодці меліоративних, значить, колодців, які популярні, колись гончарний дренаж проводили, і там вони накривалися ті колодці бетонними такими кругами, видно, щас він немає, і туди дичина, бідна олениця, самка, впала досить глибоко. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам на номер нашої гарячої лінії. Телефон 261-69-01. Нагадую, що більше оперативної інформації завжди на нашому інтернет-порталі львів.тв. А про новини спорту вже за мить вам розповість Софія Войцехівська. Тож, не перемикайте. Дякую, Іра. Добрий вечір. З вами новини спорту.
Перше золото. Олег Верняєв нарешті поклав у скарбничку олімпійських спортсменів золоту медаль. Таку нагороду гімнаст отримав за виконання своєї коронної дисципліни в правах на паралельних брусах. Отож, вітаємо Олега. Що приємно, це не єдина медаль за останню добу. Борець Жан Беленюк виборов срібло. На шляху до нагороди українець переміг єгиптянина 9-0, представника Болгарії 10-1, а у півфіналі розібрався із білорусом Джавідом Газматовим 6-0. Тож, коли Беленюк вийшов у фінал турніру з греко-римської боротьби, усі очікували від нього золота. За першість Олімпіади наш борець змагався із Давідом Чакветадзе, який народився у Грузії, але виступає під російським прапором. Сутичка завершилася із рахунком 2-7 на користь росіянина. У Жана Беленюка, відповідно, срібна медаль. Завершується 11-й день Олімпійських ігор, отож підсумуємо виступи інших українських спортсменів у нашому короткому огляді. Веслувальник Павло Алтухов не зміг вибороти олімпійської нагороди. У веслуванні на каної-одиничці на 1000 метрів спортсмен фінішував п'ятим. У веслуванні на 500 метрів на байдарках-двійках Анастасії Тодоровій та Інні Грищун бракнуло буквально 1,6 мілісекунди, аби випередити команду Польщі та здобути бронзові нагороди. Відтак українки четверті. Легка атлетика. Ольга Земляк у фіналі у бігу на 400 метрів лише сьома, однак за нагороди мають шанс позмагатися Анна Тітімець, Вікторія Ткачук і Олена Колесниченко. Вони вийшли у півфінал у бігу на 400 метрів із бар'єрами. А от Ілля Кваша кваліфікувався у фінал зі стрибків у воду з 3-метрового трампліну. Боксерка Тетяна Коп у чвертьфіналі поступилася олімпійській чемпіонці Лондона, британці Ніколі Адамс. А тепер до львівських новин. Груповий регбійний етап завершено. Львівський «Сокіл» та рівненський «Верес» у останніх двох поєдинках розіграли перше місце в групі А з регбі-ліг. Турнірна інтрига зберігалася до останнього поєдинку, адже перший матч переможця не визначив. Хто ж був сильнішим у другій грі, знає Марія Шпира. Для обох команд виграти у двохматчевому протистоянні було важливо, адже переможець пари завершував змагання у груповому етапі чемпіонату України з регбі-13 на першій позиції. Стартовий поєдинок пройшов у напруженій боротьбі і закінчився в нічию 28-28. Була дуже важка гра. Ми на останніх хвилинах змогли втримати для нас дуже хороший рахунок. Зіграли в нічю 28-28. У другій грі емоцій та боротьби теж не бракувало. Розпочали активніше гості, які заробили у першій частині гри 10 очок. Львів'яни ж лише 4. Тренер сварив, мали виграти в чисто, як кажуть, знаєте, а тут якось не задалося. Після перерви ініціативу перехопили господарі. Підопічні Юрія Грабовського провели кілька вдалих атак з результативними спробами та реалізаціями. І не лише відновили рівновагу у поєдинку, а й зуміли виграти. Саме початок ігри почався з програшем, але хлопці якби хотіли показати, що вони сильніші, ніж та команда, і тому мусили вигравати. І ми почали проводити ініціативу. Гра виявилася рівною, як перший, так і другий тайм були напруженими, але в другому таймі, може, трошечки наші хлопці добавили, і тому ми перемогли. 32-26 львів'яни з першого місця виходять у плей-офф. Друге місце, а з ним іще одну путівку у наступний раунд здобуває столичний клуб «Київ». «Верес» третій. Замикає квартет групи А ужгородський клуб «Корзо». Відтак у стикових матчах львів'яни зіграють з миколаївським «Корабелом», який посів другу сходинку у групі «Б». Інформація. Вболівайте за ваших улюблених спортсменів, бо вони потребують вашої підтримки. Але також не забувайте підкорювати власні вершини. Я ж з вами прощаюся до завтра.
протягом тих 25 літ працюємо то, що то є наше, автентика наша, що вона піднята з колін, вона вже майже пропадала. І кожен українець має право гордитися, що то є наша іграшка. Чи то є схід, чи захід, чи південь, чи північ. Немає різниці де. Вона народжена на Західній Україні, але кожен українець має право нею гордитися, бо то українське, то наше. От через то ми і хочемо, щоб всі то знали і всі тим гордилися.